Колишні соратники Януковича немов лайном перекидаються звинуваченнями один одного у співпраці з владою Порошенка. Зрада Януковича та його втеча у Ростов негативно позначилася на політичній родині регіоналів, які, залишившись без батька, розтринькали його спадок та плескаються у взаємному поливанні помиями. Якщо на вибори 14-го року вони ще якось змогли об'єднатися під брендом опозиційного блоку, то тепер їх остаточно розсварив фактор Москви та їхнього агента в українській політиці Віктора Медведчука. Медведчук та його покровителі в Кремлі зажадали, щоб єдиним кандидатом від табору регіоналів на виборах президента став Юрій Бойко. Чому було зроблено такий вибір? Бо вся кар'єра Бойка так чи інакше пов'язана з просуванням проєктів, де проглядається корупційний інтерес російських кланів. У київську політику на початку 2000-х Бойко прийшов з посади керівника Лисичанського нафтопереробного заводу, яким тоді володіла російська група ТНК – Тюменська нафтова компанія. Одна із цілей переведення Бойка на Київ полягала в тому, щоб спрямувати використання нафтопроводу Одеса-Броди для потреб ТНК, тобто здійснювати реверсну прокачку в напрямку Одеси для транзитних потреб російських олігархів. Крім того, саме за роботи Бойка на чолі компанії «Нафтогаз» 15 років тому з'явився перший химерний посередник для постачання газу в Україну – компанія «Юралтрансгаз», зареєстрована на 4 румунських безробітних. Фірма працювала на схемі лише один рік – 2003. Причина, бо цей самий посередник «Юралтрансгаз» був створений юристом одіозного кримінального авторитета Севи Могилевича, який досі перебуває в розшуку американського ФБР. Тому, щоб позбутися такого шлейфу, в 2004 році Бойко заміняє «Юралтрансгаз» на більш відому скандальну прокладку «Росукренерго», одним з акціонерів якої був Дмитро Фірташ. І сам Фірташ під час зустрічі з послом Америки підтвердив, що залучав Могилевича, аби той захищав бізнес Фірташа за допомогою кримінальних авторитетів. Дипломат потім послав про це телефонограму, яка зрештою потрапила до «Вікілікс». Тому зараз не дивно, що Москва вирішила робити ставку саме на Бойко, якого вони пам'ятають усі ці роки як надійного спільника в різноманітних схематозах. Бойко, в свою чергу, заручився підтримкою Сергія Льовочкіна і спробував провести заколот в опозиційному блоці, але нарвався на опір з боку крила, що контролюється Рінатом Ахметовим. Зрештою, Бойко з соратниками було виключено з опоблоку, і він оголосив про своє висунення кандидатом в президенти від нового утворення, яке називається «Опозиційна платформа за життя», і яку крило Ахметова, зокрема Борис Колесніков, тут же охарактеризовал непристойной фразой «за жоп». Как вы знаете, определенная часть наших коллег покинула партию, вступив в такую, как называемую, платформу, как пишут в медиа, «за жоп», то есть за життя. Опозиційна платформа. Далі стосунки колишніх соратників пішли у рознос. Бойко написав заяву на Колеснікова в поліцію через начебто підробку документів, а також звинуватив залишки опоблоку, які пов'язані з Ахметовим, у співпраці з владою Порошенка. І відповідь з флангу Ахметова не забарилася. Інколи цитувати Колеснікова неможливо без сльоз. У представителя нынешней власти все неприличные места в поцелуях от Бойко и Левочкина. Расколоть оппозиционный блок у Бойко не получилось. Свою никчемность политики они поймут уже на ближайших выборах. А правда полягає в тому, що обидва крила розколотого опозиційного блоку по-своєму домовлялися з Порошенком. І Ахметов справді став одним з головних бенефіціарів нинішньої української влади. Формула «Роттердам плюс» принесла йому додаткових 35 мільярдів гривень. А зовсім нещодавно антимонопольний комітет, підконтрольний Порошенку, визнав його, тобто Ахметова, не монополістом, після чого ДТЕК оголосив про намір купити на вторинному ринку контрольні пакети двох дистриб'юторів електроенергії – «Одесаобленерго» та «Київобленерго». А от з іншого боку, так само Бойко і його фінансовий патрон Дмитро Фірташ знайшли спільну мову з владою Порошенка. Фактично, владою Порошенка створено умови максимального сприяння для заводів виробників азотних добрив, які Фірташ накупив як на розпродажі за гроші путінського гаманця Аркадія Ротенберга.
Ну і Генеральна прокуратура на чолі з кумом Порошенка Юрієм Луценком так і не внесла подання на зняття депутатської недоторканності з Бойка. Мова не тільки про те, що Луценко фактично злив, знищив справу по вишкам Бойка, а той переклав відповідальність за брудну оборудку на інших членів своєї команди, через що депутат-регіонал Євген Бакулін втік з України. Крім вишок Бойка, так само немає подання на цього політика по ще одному кримінальному провадженню. У липні 2015 року прокурором Генпрокуратури Адріаном Лупо було написано проєкт подання, де Бойка проходив як, цитую, «учасник злочинної організації Сергія Курченка». Суть схеми – скраплений газ українського видобутку за заниженими цінами викуповувався фіктивними підприємствами Курченка, начебто для потреб населення, але насправді продавався комерційним фірмам за ринковою ціною. Зацитую проєкт подання, яке так і не потрапило до парламенту, за яким Бойку загрожувало би до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Внаслідок спільних дій Бойка та членів злочинної організації «Курченко» вчинено незаконне заволодіння майном компанії «Укргазвидобування» та «Укрнафта», видобутим ними скрапленим газом. За заниженими цінами, різниця яких з реальною ринковою вартістю відповідних обсягів складала 5 мільярдів 700 мільйонів гривень. І це, до речі, по курсу 8 гривень за долар. Отже, конфлікт колишніх регіоналів, коли Бойко і Ахметов сперечаються між собою, може покласти край взагалі всім цим політикам епохи Януковича. Але сказати остаточне прощавай не дозволяє чинна влада, яка кожного разу рятує їх від тюрми та створює нові і нові схеми для спільного корупційного заробітку. Тому на наступних виборах ми маємо попрощатися не лише з екс-регіоналами, але і з їхніми компаньйонами з Банкової. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!